Вже така традиція гарно складається у нас в місті, і ми на водохреще закриваємо наш різдвяний ярмарок, який вже, в принципі, втретє так яскраво працює у місті. Ну і родзинкою і цього ярмарку, і закриття є те, що ми презентуємо нові пісні від хмельницьких музикантів про власне наше місто. Ми надіємось, що, можливо, ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом, вона виглядає набагато ефектніше, тому, в принципі, сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену уже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати.